After 30 minutes, it said error sending. It said error sending. Publish failed. Yeah, it's okay, just I don't know. В історії інтернету ніколи не було. Давайте звернемо увагу той факт, що ніколи не було в нас. Що ви маєте на увазі інтернету? Такого зв'язку людей і такої зброї, яка не була. I can also bring my camera with you. Так, я просто вам кажу, тому що ви завжди хочете знайти приклад, а я кажу, що приклад треба шукати за нічого. Ми замість слова інтернет можемо говорити про те, що в історії не було комунікації, які б приймали з такою швидкістю. Але швидкість завжди прискорювати. Починаючи з того, що я Богдан Кричував. Серйозно? Побачимо все тоді там. Інформація передавалася на фонях, потім інформація передавалася на допомогою радіо. Я розумію, дуже швидко. Я просто не хочу, щоб це лише комунікації лише здешевилися. Їх швидкість збільшилася і вони здешевилися. Організували фактично безкоштовно люди. Можуть спілкуватися якби зі світом, чого раніше не було, але швидкість комунікації. Наприклад, по телефону можна було поговорити. Я розумію, вибачте, я розумію, про що ви говорите. Я просто трошки, будь ласка, як якісно зробити на якісно, то що зараз на яку попередню, яких щось робить, конкретно, щоб раніше на Майдані ми ходили, стукалися один об одного, і нам зайняло би 1000 років, щоб організуватися так, як ми організувалися за 2 місяці. Все, бувайте, побачимося. So, see you later, guys. I'm coming, I will be. Побачимося. Давай, до зв'язку. Так, зараз ми йдемо до палатки спільних. Бачення? Ти будеш гарно? Вернемося далі.